Вітаю вас. В ефірі програма «На варті». Спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та 7-го телеканалу. Про головні події тижня у житті українського війська дивіться далі. Днями на базі радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького повітряного командування «Південь» відбулися показові тактичні навчання, метою сценарію яких дізнавалися наші кореспонденти. Стій назад, стій стріляти! Цивільні або ж перевдягнені у цивільне військовослужбовці блокують військову частину. Цілком реальний сценарій, котрий вперше на території України було реалізовано 2014 року. Як має діяти військовослужбовець у такій ситуації? Це лише одна з поставлених задач, яку відпрацьовували під час показових тактичних навчань, що проводили згідно з планом підготовки підрозділів повітряного командування «Південь» радіотехнічною бригадою імені Богдана Хмельницького. Навчання тривали протягом 2 днів із залученням всіх командирів підрозділів бригади. Окрім того, для обміну досвідом було запрошено і начальників радіотехнічних військ повітряних командувань «Захід», «Центр» та «Схід». Навчання плануються і проводяться з використанням якомога більше техніки, яка здійснює передислокацію на запасні або визначені позиції з метою набуття практичних навичок особового складу на урбанізованій місцевості за будь-яких погодних умов. Виконання практичних завдань щодо переміщення, щодо згортання, розгортання, здійснення відбиття нападу наземного противника, а також з елементами моделювання тих ситуацій, які можуть бути створені місцевим населенням під час пересування по урбанізованій місцевості, новій місцевості. Загалом навчання відбувалися у 3 етапи – планування, застосування, управління підрозділами та відновлення боєздатності. Протягом цих 2 днів були імітовані удари противника за допомогою апаратури моделювання «Віраж-планшет», а також як елемент практичних заходів – це виявлене супроводження літака Су-24, який виконував завдання з аеродрому Одеса в сторону Бессарабії – це Ізмаїл, Тузли і Арциз. Також виконання відповідних нормативів бойової роботи як окремих спеціалістів радіотехнічних військ, операторів, радіомеханіків, радіотелеграфістів, так і в цілому елементи бойової роботи радіотехнічного батальйону. Також елементи згортання, розгортання засобів радіолокації, переміщення на нову визначену позицію, а також елементи відновлення засобів радіолокації, які вийшли з ладу. Для відпрацювання визначених завдань було залучено кілька одиниць техніки, зокрема і новітнього зразка. Контроль повітряного простору, ведення радіолокаційної розвідки та видача розвідувальної інформації частинам зенітно-ракетних військ і пунктам наведення авіації. Все це здійснюється за допомогою рухомого командного пункту командира радіотехнічного батальйону. Дозволяє керувати підрозділами батальйону поза межами пунктів постійної дислокації. Командний пункт створений на базі автомобіля КАМАЗ-4320. Внутрі розташовані комп'ютери і новітні засоби зв'язку радіостанцій типу «Харріс». Розрахунок від 5 до 10 чоловік, в залежності від тих задач, які покладені щодо здійснення управління. Дозволяє розміщувати також і штурмана пункту наведення авіації для сумісного виконання завдань управління своїми літаками, винищувачами в повітрі поза межами пункту постійної дислокації. При відпрацюванні зазначених завдань було враховано досвід, набутий під час антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Дає можливість визначити алгоритм, порядок дій особового складу з урахуванням особливостей наших безпосередньо радіотехнічних підрозділів. Ще одним завданням таких показових занять є надання методичних рекомендацій учасникам навчань. З метою їх навчання та подальшого використання під час проведення вже тактичних навчань з своїми підрозділами, а саме батальйонами, ротами і тактико-строєвих занять з окремими радіолокаційними взводами.
У військовій академії міста Одеса відбуваються інструкторсько-методичні заняття за участю представників канадської тренувальної місії в Україні «Юніфаєр» щодо ухвалення бойових рішень за стандартами НАТО. Впродовж 3 тижнів канадські інструктори навчатимуть майбутніх командирів ефективним прийомам управління підрозділами під час бою, тактиці ведення бойових дій у наступі, обороні, на відкритій місцевості і в населених пунктах. Представники місії «Юніфаєр» Збройних сил Канади на чолі з командиром Джефрі Ройтупом прибули до військової академії міста Одеса для узгодження шляхів сумісної роботи. Місія триває вже понад 4 роки. Це методична підготовка, заняття з викладачами та курсантами і багато іншого. Наразі частково змінився склад групи, тож одна із цілей канадців – ознайомлення з військовими вишами України в 12 містах держави. Начальник академії Олег Гуляк підкреслює, сумісна робота в рамках місії завжди приємна. Відчувається максимальна підтримка в усіх напрямках. Ця співпраця на протязі багатьох років є дуже позитивною. Розширення нашої спільної роботи ми бачимо, перше, впровадження курсів капітанів. Зараз це як пілотний проєкт вже розроблений і вже триває Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Ми розпочинаємо в цьому році підготовку курсу капітанів спеціалістів логістики. І з допомогою інструкторів Канади ми цей навчальний курс розробимо і успішно виконаємо, впровадимо його навчання, щоб в подальшому розширити його на інші спеціальності, на бойові для десантників, морських піхотинців, розвідників, щоб повністю цикл підготовки і проходження кар'єри офіцера здійснювалися за стандартами і баченнями країн НАТО. Ще одне направлення роботи, яке розглядалося під час зустрічі, це підготовка офіцерів розвідувально-аналітичної діяльності. Напрямок досить серйозний, особливо для спеціалістів сил спеціальних операцій. На сьогоднішній день Україна потребує і досвіду Збройних сил Канади, і методичних рекомендацій, і, власне, програм для того, щоб якнайякісніше готувати аналітиків. Канада підтримує Україну. У нас є дуже велика діаспора, яка складає приблизно 1 200 000 осіб. Військова співпраця розпочиналася ще з 1991 року і успішно продовжується. Сьогодні ми знайомимося з особовим складом військової академії в Одесі. З'ясовуємо, які ми є потреби, чим Збройні сили Канади можуть бути корисними, та зрозуміти, якими будуть наступні кроки в плані реформ та модернізації армії, де ми можемо бути максимально корисними для вас. Ми знаємо, що в академії є багато спроможностей і готові всіляко їх підтримувати. Після круглого столу делегація познайомилася з самою академією – кафедри, лабораторні комплекси, навчальні класи. Так склалося, що потрапили і на заняття, яке проводять з курсантами їх колеги. За словами пана Джефрі Тупа, всі прагнення керівництва вишу можуть бути здійснені вже найближчим часом. Тож на військову академію чекають перспективні зміни. 15 лютого Україна відзначає День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата пов'язана з виведенням військ із Афганістану. В Одесі відбулася урочиста хода та покладання квітів. У цих заходах взяли участь небайдужі українці – військові, родини загиблих, представники влади міста, духовенство. День розпочався із покладання квітів до меморіалу героїчної оборони Одеси на 411-й береговій батареї. Пізніше центральними вулицями Одеси пройшла колона учасників бойових дій та членів сімей загиблих воїнів-інтернаціоналістів. За традицією відбулось покладання вінків і квітів до підніжжя пам'ятника воїнам-афганцям у Центральному парку відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Під залпи роти почесної варти зі стрілецької зброї присутні поклали вінки та квіти до підніжжя монументу. Учасники тих подій пам'ятають цей період свого життя до найменших дрібниць. Сьогодні 15 февраля – день виводу військ з Афганістану. Сьогодні останній чоловік вийшов з Афганістану. І цим чоловіком був генерал Громов, командуючий нашими військами в Афганістані. Він найостанній пересік границю СССР і тим самим закінчив цю війну. Тому ми цей день відмічаємо, відмічаємо всіх тих, хто погиб, які не з нами, згадуємо свої лихі роки перебування там в Афганістані. 2 роки, 2 місяці, 2 дні і 2 години. Там вважав кожен день,
Ну, це моя життя була. Все пам'ятаю. Кожен день. Війна в Афганістані змінила та зламала життя багатьом молодим хлопцям, які тоді, незважаючи ні на що, виконували свій громадянський обов'язок, залишалися вірними військовій присязі до кінця. Вони, як ніхто інший, знають гірку ціну миру, та більшість з них діляться своїм досвідом із захисниками, які зараз боронять схід України. До п'ятої річниці Дебальцевської операції її учасник, одесит Юрій Кучеренко з групи аеророзвідки БФ «Армія СОС» провів лекцію «Відеоподорож». Всі матеріали, зняті із безпілотних дронів, показали справжню війну без купюр. Унікальні кадри демонструють, як на українській території хазяйнують російські війська та їх найманці, і як наша армія протистоїть агресору. Цей захід проводиться для того, щоб показати нашим військовослужбовцям, хто наш ворог. І це от напряму показують ті відеокадри, які відзняті. Тобто навіть та техніка, яка застосовувалась проти нас в Дебальцево, російські станції РЕБ, російські танки, все це визначено на матеріалах Юрія. Було запрошено мого знайомого, одесита Юрія Кучеренка. Він видатний тим, що він сам по професії ветеринар, був викладачем, був лікарем-ветеринаром. І після подій 2014 року на Майдані, на початку війни, він пішов добровільно волонтерити в армію СОС зі своїм коптером та допомагати нашим військовослужбовцям щодо на проведення заходів аеророзвідки противника. І наразі він представляє нам гігабайти відео, які було знято, а саме все зв'язано навколо пам'ятного місця Дебальцево. Його лекція так і називається «Дебальцево, 2015 рік. Погляд з неба». Юрій поїхав волонтером на Схід, де займався надзвичайною відповідальною та важливою справою – аеророзвідкою. Своїми відеоматеріалами, відзнятими з неба, чоловік показав місце розташування ворожих військ. Я працював у складі команди «Армія СОС». Це волонтерська група. В основному ми займалися там, це і одяг, і їжа, і сім'ї загиблих, і РЕР-РЕП, і були маленькі групи, були польотні. От ми літали. Нам нарізали задачі, ми робили отак, їхали. Дебальцівська тема попала у розряд зради перемоги. Моє переконання внутрішнє, я бачив не все, я бачив тільки сектор якийсь вузенький, але кожен солдат бачить от на своєму. Дещому я бачив більше, ніж хто, бо я дивився на це зверху. Інші бачили менше. Це таке діло. І зараз, як то у суспільстві, от прийнято рахувати, що це зрада, і треба там тих посадити, тих там туди. Я з цим не згоден. Я не виправдовую там помилки, які були. Я проти оцієї тотальної зради, яка, на мій погляд, вона була накручена тією стороною багато в чому. Історія боїв за Дебальцеве показала, як тримались наші бійці, як виходили з оточення, як вели переговори, як потім не було дотримано припинення вогню. І все це мало величезний вплив на сприйняття нас європейцями як тих, кого не можна так просто перемогти, ані дипломатично, ані військово. Ця війна для України стане найкровопролитнішою за всю історію існування нашої держави. Гібридне вторгнення Росії і майже 6 років окупації Автономної Республіки Крим і українського Донбасу позбавило життя близько 14 тисяч наших громадян. Це як безневинні жертви загарбників, так і мужні захисники, кращі сини і доньки держави. 16 лютого 2015 року в бою під Дебальцево загинув наш колега, військовий журналіст, капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін. В антитерористичній операції він виконував обов'язки пресофіцера сектору «С». Прибувши на передову в січні 15-го, за 3 тижні свого відрядження, він встиг відзняти і зафільмувати для майбутніх мінських перемовин беззаперечну доказову базу присутності російських окупаційних військ. Позиції росіян, обстріли й атаки Дебальцевого та головне трофейну російську військову техніку, важливі документи, спорядження і російські сухпайки. Журналіст працював і в останні хвилини свого життя, знімаючи вихід колон Збройних сил України з оточення, коли він разом з розвідгрупою Сил спеціальних операцій відходили з палаючого сектора. Пам'яті нашого колеги, народного героя України, присвячуємо цей матеріал. Дякую Богу, що я не москаль! І дякуйте москалі, що я не Бог!
Це відео з нашоломної GoPro загиблого журналіста. Воно було оприлюднене через рік по його смерті у 2016-му екс-начальником прес-центру АТО Романом Туравцем. 5 лютого 2015 року він разом із журналістом телерадіостудії Міністерства оборони БРИС, що виконував обов'язки прес-офіцера сектору Ц Дмитром Лабуткіним та представниками штабу АТО, прибули на позиції українських бійців у селище Комуна, аби зібрати чергові докази присутності російських військ. Тоді до їх об'єктивів потрапив непоганий трофейний улов сімох артилеристів 128-ї гірської піхотної бригади. Вночі вони вчинили сміливу вилазку у тил противника, де викрали в окупантів російський танк Т-72 разом зі зброєю і важливими документами. Це Україна! Україна понад усе! Два дні вони нас штурмували оттуда. Три дні. Ми їм накліпали нормально. Потім пішли ночі в розвідку і знайшли танк. Екіпаж його бросив, нас увидів і бросив. Ми сіли в нього і приїхали сюди. Того ж дня Роман скинув собі зняти Дмитром на камеру і поїхав, а згадав про цей репортаж лише після роковин трагічних подій під час огляду свого відеоархіву. Ту інформацію, яку він збирав, він передавав не нам, а передавав в штаб прес-центру командування тоді антитерористичної операції. Там його бачили відповідні фахівці і готували до передачі в Мінську групу, там, де якраз мали бути переговори, перемови, для того, щоб показати присутність російських військ на Донбасі, що вони там дійсно є, документи були, танки були. Ми цього всього не бачили. Ми побачили тільки через рік після того, як це відео виклали в мережі люди, які були поруч з зімою. Звичайно, не українці. У шахтерів не можуть бути там системи залпового вогню, град там чи танки новітні російські. Звичайно, це були не сепаратисти. Звичайно, всіма діями тоді сепаратистів та й зараз керують російські куратори. У зону АТО капітан-лейтенант Лабуткін прибув по ротації на зміну другові, з яким товаришував з курсантських років. З Павлом Парфенюком вони навчались на факультеті журналістики в Інституті сухопутних військ Сагайдачного. Молодими лейтенантами прибули до Севастополя на флотську телерадіокомпанію «БРИЗ». Дмитро Лабуткін і Павло Парфенюк, вони прибули на БРИЗ в одному році. Вони разом вчилися, дружили, проходили всю військову службу, як кажуть, пліч-опліч. В період 13-го кінець року, початок 14-го року, Павло виконував обов'язки на кораблі гетьмані Сагайдачному. Це була участь в антипіратській операції. А Дмитро разом зі всім колективом був в Криму і на той час, в 14-му році, він проводив відеозйомки блокування військових частин Російської Федерації. В тому числі штаб «Блек» блокували, «Бельбек» він знімав, частини повітряного командування теж знімав. Ну, тобто всю кримську цю трагедію він пережив, він там був, він це все бачив, знімав. Не тільки ми їх показували, а ще й передавали на Київ на всі можливі канали телевізійні, які цю інформацію брали, які цікавились. Тому що мало хто вірив, що це відбувається саме зараз, саме в нас, саме в Криму. Ну, а потім прийшов 15-й рік, ми вже були в Одесі, виїхали, Дмитро з сім'єю виїхав. Парфенюк сюди прибув на кораблі, навіть раніше, ніж ми. Він нас тут зустрічав. І так вийшло, що прийшло розпорядження відправити кореспондента. Першим поїхав Павло Васильович Парфенюк, потім його поміняв Дмитро. Завдання в них стояли однакові – висвітлювати події в секторі С. Вирушаючи туди, важко було уявити, який функціонал в тебе буде. Тому що до цього ми були, скажімо так, прямого профілю телебачення, там радіо. Задача була звичайного журналіста, тільки інколи в формі, інколи в цивільній. І там поле мінялося, наприклад, на вихід море, чи то навчальна бойова робота, чи то антипіратська, бойова служба в Чорному морі. А тут інший спектр, до якого ми взагалі не готувалися і взагалі не розуміли, з чого починати. І без навчання пішов зразу в практику. От, не знаючи напрямку цього, не знаючи роботи, ми, скажімо так, реорганізувалися і знайшли себе і тут. Не так було то все важко, але переломний період – це день другий, поки ти, скажімо так, переключишся от, і зрозумієш, що вже, наприклад, цього тобі не треба. Нема твоєї тут редакції, нема тут твого моря, нема тут твоїх кораблів, тут є танки, БТРи, БМП, добровольці, от, ну і трошки далі противник.
Жорстокі бої за Дебальцівський плацдарм лише починались. За інформацією Генштабу Збройних сил України, штурм сектору Ц відбувався з безпосередньою участю кадрових військових Російської Федерації. В боях взяли участь до 8 батальйонних тактичних груп і артилерійських дивізіонів. Крім того, у районі діяли чисельні диверсійні групи противника. Після взяття Логвиного шлях на Артемівськ, що кілька місяців був єдиною дорогою життя, став небезпечним. Харчі і боєкомплект доводилось підвозити у сектор через поля, начинені смертельним залізом та засідки ворога. Я був в Зайцево. Вот, мы как раз были на краешке, вот это вот, если смотреть, ну, в том же секторе, то есть, ну, это справа от Дебальцева, то есть, прикрывали правый фланг. С октября по середину января было, ну, относительно тихо, то есть, как бы, то есть, вот были действия там где-то под Авдеевкой мы слышали, вот это, в общем-то, как бы слышно все. А тут была вот у нас тишина. Паша уехал, Дима заехал, и тут началось что-то невероятное. То есть над нами летало все, что только могло летать. То есть как бы там и грады от нас стреляли, и грады на нас стреляли. В общем, ну, у нас это еще как бы было вот все мягко по сравнению с тем, что творилось в Дебальцево. То есть это тоже канонада, которая не прекращалась ни на минуту. И вот когда уже началось, а я все-таки, ну, служил связистом, и у меня в Кунге была рация вот не только нашего батальона, я слышал, в общем-то, то, что происходит там в Дебальцево. То есть мы слышали там какие-то переговоры, даже непонятно, чьи это были переговоры, ну там, что идут какие-то зачистки, что, ну, какие-то боевые действия, там это как бы... Вот, и... Ну, не нужно было новостей смотреть, уже было понятно, что там что-то происходит уж совсем жаркое. Вот, и вот тогда я попытался, ну, сообразил, потому что вот по мобиле, ну, никак не берет. Вот сообразил, думаю, ну, он же наверняка там, журналисты, они сидят где-то в штабе, вот, в штабе сектора. И я набрал, как бы, номер штаба сектора. Ну, подняли трубку, я говорю, там, ну, нельзя ли позвать Диму, а мне в ответ, да какой тут бой идет, там, ну, связь прорвалась. Зі спогадів екс-заступника керівника штабу АТО полковника Валентина Федічева, Дмитро вирізнявся готовністю знімати все, що могло допомогти українським дипломатам на майбутніх мінських перемовинах. Це для всіх нас перший досвід, тому що раніше такого ми не бачили. Ми жили в мирній Україні, вивчали військову справу, бути сильними, витрималими, сміливими, але такої участі ні в кого не було. Коли був Павло, трошки було легше, теж були артобстріли, теж була складна ситуація. І всі сподівалися, що буде потім легше, тому що вже йшла мова про перемовини, про припинення вогню, але так не сталося. Сталося так, що наступний місяць, коли його поміняв Дмитро Лабуткін, було ще гірше. І всю оцю саму таку, самий важкий період цієї операції він прийняв на себе. З початком зустрічі у мінському форматі стало зрозуміло, ворог піде на будь-які жертви, у тому числі і серед мирного населення, аби заволодіти стратегічним плацдармом і найбільшою залізничною артерією Донбасу. Генштаб Збройних сил України, незважаючи на готовність українських військовослужбовців стояти до останнього, віддає наказ – залишити сектор і відійти на нові рубежі оборони на північний захід від міста. 16 лютого один із БТРів спецпризначенців сил спеціальних операцій, що проводив розвідку місцевості перед виводом військ, потрапив у засідку і зазнав вогневого ураження. За кілька днів стало відомо про загибель трьох військовослужбовців з цього БТРу – Юрія Бутусова, Віталія Федитника та військового журналіста Дмитра Лабуткіна. Кілька разів нам вдавалося дозвонитися, і він не міг говорити. Завжди вибачався, казав, вибачте, але мені дуже важко говорити, я нікого не чую, бо тут постійні артобстріли. Ну, так сталося, що один хлопець повернувся, а другий не повернувся. Спілкуючись з тими людьми, хто також був в Дебальцево, з ким він до останнього разом працював, всі журналісти виїхали звідти, ну, за декілька днів, там, за 2-3 дні. Дмитро, як прес-секретар сектора, лишився при командуванні, аби висвітлювати хід тих подій. 18 лютого мав поміняти Дмитра я, але за 2 дні до ротації він зник. І потім його місяць шукали, знайшли вже тіло. Чому він опинився в БТРі з спецами, я не знаю. Це було рішення вже покійного Федічева, але опинився. Лишилися живі тільки тих троє, хто був в БТРі всередині.
коли вони потрапили в засідку, то троє загинуло зразу. Дмитро і ще двоє. Прийшла на телефон повідомлення в контакт з тим жахливим відео, де мої документи, Діми документи, там бойовики їх розглядають, безграмотно там читають. Намагався не вірити то, але факт був, і це ж війна, там не можна таке підлаштувати, тим більше для того не було ніякого сенсу. Він там ще й був не один, і були інші бійці, і бійці не журналісти, а саме от полк спецназу, який, скажімо так, перевіряв безпечність дороги для виходу військ. Важко уявити, що його вже нема. Вони загинули від першого ж пострілу від осколкових поранень. Ще троє з екіпажу потрапили у полон, з якого їх звільнили лише 29 грудня 2019 року під час обміну полоненими у форматі «всіх на всіх». Дмитра було поховано у його рідному селі Білокриниця на Тернопіллі. У капітана-лейтенанта самі залишилися батьки та дружина з донечкою. Це втрата неоціненна. Її важко про неї сказати, яку біль вони переживають, яка рана в них на душі. Вона ніколи не загоїться, вони будуть завжди його пам'ятати, тому що це єдиний син, єдиний чоловік і єдиний батько. Його вже не буде. Дмитро був нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького. Він є народний герой. Я думаю, це маленька тільки вдяка йому за те, що він віддав своє життя за наше мирне життя і спокій тут. Це втрата не тільки колективу, військового колективу, колективу телестудії. Це непоправима втрата і для батьків, і для сім'ї, тому що до останнього не вірили, що це їхній син. Наприклад, його дочка ще довгий час була переконана, що тато все-таки повернеться і буде з нею проводити час, бавитися. Тобто усвідомлення того, що Дмитра не стало, воно прийшло не одразу. Це справжній мужчина, справжній офіцер, справжній журналіст був. І дуже неприємно, що так сталося. Дуже шкода, що ми втратили таку людину. 16 лютого 2018 року, відповідно до наказу міністра оборони, започатковано традицію відзначення Дня військового журналіста, коли на адресу бійців інформаційного фронту, що служили та служать в українському війську, лунають слова підтримки та подяки. Та головним у цей день все ж залишається вшанування пам'яті загиблих військових журналістів. 16 лютого – це не день журналістів, це не є якимось професійним святом, а це саме день вшанування пам'яті військових журналістів, які полегли в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Ми завжди пам'ятаємо, будемо пам'ятати, будемо нагадувати і іншим, і робити все для того, щоб ця пам'ять залишилася навіки. Військові журналісти упевнені, в умовах як реальної, так і інформаційної війни треба прагнути однієї мети – перемоги. Брудні технології, застосовані сусідом з метою дискредитації української національної ідеї та єдності нашої держави, не матимуть успіху, якщо ламати жало російської пропаганди беззаперечними фактами, продовжувати готувати відповідних фахівців, розвивати, а не нищити військову журналістику. Якщо раніше слово журналіста – це була істина, то зараз ми бачимо в умовах гібридної війни, інформаційна війна – це набагато складніше, ніж можна було собі уявити. Ми раніше читали, нас вчили, тому що бувають інформаційні війни, як вони будуються, на чому вони базуються, але наскільки підступною вони можуть бути, ми цього не знали. Зараз все відчули на власній шкірі, на власному досвіді. Звичайно, міняються і стандарти, і міняється робота. Для мене це не свято. Це день пам'яті нашого журналіста Дмитра Лабуткіна, який до останнього моменту виконував свій професійний і військовий обов'язок. Наразі це всі новини. Більше про події у Збройних силах України ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на сторінці у Facebook. Бажаємо вам добра і щастя. До наступного тижня. Слава Україні!